Вітаю вас! Ми з вами зустрічаємось на філософії освіти і сьогодні продовжимо нашу розмову на дуже важливі теми, принаймні, як вважаю я. І так, 12 тисяч років тому, ви пам'ятаєте, перша була когнітивна революція, 70 тисяч років тому ми стали керуватися розумом, а 12 тисяч років тому – сільськогосподарська революція. Ми навчилися не просто брати з природи плоди, ми навчилися орати землю, сіяти, збирати, планувати. Ви ж дивіться, що потребує сільське господарство? Знати, коли сіяти, знати, що сіяти, знати, як його доглядати, знати, коли збирати і як зберігати. О, це для нашого мозку дуже багато дало. А для навчання? Ну, бачите, шкіл не потрібно було, бо, як правило, це був такий бізнес, якщо можна сказати, сімейний. Передавалося все від дідуся до сина чи до внука, але через тата, маму і так далі. Бо мама, мабуть, пряла, мама, мабуть, робила тканину, а часто чоловік теж брали, чоловіки брали в цьому участь. Бо сільськогосподарська праця дала можливість мати надлишок продовольства, надлишок одягу, а також багато чого іншого. Хоч це дуже важка, кажуть, праця. Але ми ж люди розумні, ми її постійно полегшуємо. У нас з'явилися механізми, але про те пізніше. Тобто давайте поговоримо детальніше, що ж землеробство дало нам для розвитку цивілізації. По суті, Ювал Ной Харарі називає це мега-інновацією. Якщо я помиляюсь в авторі, знайдете іншого автора, але шукайте, чому це мега-інновація. Що це за мега-інновація? Чому це мега-інновація? А дивіться, вона відкрила, крім того, що я назвав, відкрила доступ до більшої кількості енергії. Та сприяла квантовому, це не фізика, це філософія освіти, квантову стрибку у складності, різноманітності, розмірах і організації суспільства. 12-3 тисячоліття до нашої ери на території нашої неньки України з'явився це зараз національний заповідник Кам'яна могила. А що там такого ви скажете? Ну, лежать брили каміння. Ну, ходив туди колись хтось, кланявся Господу, якого він собі уявляв. Ні, друзі. Це має цивілізаційне значення. Бо на тих мегалітах протописьмо. І це досліджували, якщо скажуть, що це українці придумали собі, і вони знов приписують собі, що вони одні з давніх, древніх і так далі. Це дослідження зробив російський вчений Кіфішин. У мене є така велика товста книга, дослідження якраз протописьма з нашої кам'яної могили. Хто зацікавиться, можу дати покористуватися, але з проханням повернути. І так, крім протописьма і кам'яної могили, ми пишаємось все-таки, що це на теренах цих, бо ми генотип, ми тут жили віками, 50% автохтонів. 5000 років тому в світі з'явилися перші царства. Писемність вже з'явилася. Реальні школи і гроші. Згадайте історію стародавнього світу. Ну, наприклад, Месопотамія. Там оці дощечки, на яких записували, хто скільки зерна кому там дав, хто скільки заборгував. І спочатку це була чисто практична вимога. Але для того, щоб писців було багато, бо Месопотамія була така чимала, Вавилон, ви тільки з Біблії, може, знаєте про Вавилонську башту, да? Казав, Бог наказав збудувати Вавилонську башту. І вони будували, що вони її не будували, не добудували і не дістали до Господа Бога, то Бог відібрав у них одну мову, і вони почали говорити різними мовами, щоб не змовились.
і не завершили це будівництво. Не стало такої високої Вавилонської башти, але вона якоюсь була. Але Бог зробив велику справу в них. Він вніс різноманіття в наше життя. Бо сьогодні є французька мова, і італійська мова, і іспанська мова, і англійська мова, і німецька мова. І, звісно, наша мелодійна, красива, сама мелодійна, а для нас сама рідна українська мова. Розмовляйте українською. Це найкраща мова в світі. І уявляйте собі виникнення письма. І це була теж революція. Не знаю, чи це мега-інновація, але я думаю, що майже так. Дивіться, які мега-інновації з'явились? Тепер це слово в нас буде присутнє. Писемність, школи, гроші. Не дивуйтеся, що гроші – мега-інновація. Це ми про них поговоримо на наступних лекціях. Це не так просто, як ви думаєте. Просто взяв 20 гривень, купив собі. А що таке 20 гривень? Ну, якщо взяти, це папірець. Тобто ми з вами повинні мати саме головний секрет, який закритий в грошах, що ми повинні повірити всі і довіритись, що за цих 20 гривень принаймні можна купити буханку хліба. І продавець має повірити в це і продати нам цю буханку хліба. Взагалі це дуже такий хитрий винахід. Реально нічого нема. Папірець, а колись це були якісь черепашки, там якісь такі речі, якими обмінювались. І люди вірили в силу оцього обмінного матеріалу. І віддавали золото навіть, яке найбільш чомусь цінують. Ну, золото красиве, мабуть, якщо виріб, якщо це скіфська пектораль. Але дивіться, з'явилася релігія, вона давненько з'явилася, це я про віру говорив, да? І про довіру. Це дуже і дуже важливо, це вкрай важливо. І з'являється в людини абстрактне мислення. Я вже десь говорив, да? Коли звертався до цієї тумби, що на відчуття її, на дотик, я можу відчувати, передається, але я маю повірити в те, що я можу на неї спертись і не впасти. Якби я не мав цієї віри, я б боявся спиратися, правда? Але в мене є віра, що це твердий предмет, я на нього тісно спираюся. Дай двома ліктями, так я люблю на трибуну спертися і отримати ще якесь фізичне опертя для того, щоб з вами далі спілкуватися. І так, абстрактне мислення, а це означає виникнення філософії. Філософія, давайте етимологію цього слова все-таки повернемось. Хоч ви вже магістри, зокрема, я читаю лекцію магістрам зараз, знаєте, повинні це слово, ви вже читали такий вступ, по суті, до філософії, який в нас називається філософські студії, але вони мають відтінки для філологів, для інших. То я вам нагадаю, да? В нашій українській мові це любов до мудрості. От як би я хотів, щоб ви полюбили мудрість? Як би ви полюбили мудрість в собі і прагнули завжди бути мудрими? Це непросто. Мудрості важко навчитися. Знаєте, не можна вивчити філософію і сказати, що я мудра вже людина. Ти можеш прочитати, чи ви, даруйте, можете прочитати всіх абсолютно класиків філософії, але вас можуть назвати невігласом. Мудрість – це коли ти вчишся поступати відповідно до того, в що ти віриш, що ти цінуєш, і коли тебе слова ніколи не розходяться з справами. Коли ти маєш цінності, які перетворюються в спосіб твого життя. От в моєму розумінні це і є мудрість. Того нас вчать філософи. Ну, давайте вернемось. Філософія появилась приблизно 3000 років тому.
Але такий розквіт філософії – це 6 століття до нашої ери. Це доба філософів. Я хочу сказати, в чому були єдині древні філософи. Вони єдині, і, до речі, ця істина прописана в Біблії, в формулюванні золотого правила моралі. Його по-різному, воно по-різному записане, воно по-різному звучить. Я його люблю в більшій інтерпретації Конфуція озвучувати. Не чини іншому того, чого ти не хочеш, щоб чинили тобі. Знаєте, якщо б ми всі, люди на цій землі, керувалися лише одним правилом, правилом золотої моралі, ми б не вбивали, ми б не крали, ми б не ображали, ми б не принижували. Бо от станьмо один, от я зараз, наприклад, людина, яку ображають. І відповідно, коли мене ображають, в мене реакція є. Я можу почати ображати іншу людину. Це може довести до бійки, між народами, до війни. От. Ця мудрість нас вчить дуже простої істини. Завжди роби людям добро. І сподівайся, що люди будуть відповідати добром. Не сподівайся на щось інше. Сподівайся. Навіть якщо вони тобі не роблять добра, роби їм добра. Тільки не ворогам, тим, що прийшли на нашу землю зброєю. Я маю на увазі людям, бо на нашу землю прийшли не люди. Це зовсім інша категорія. А людям треба робити добро. Я, знаєте, моя мама до Другої світової війни завершила лише 5 класів. Ну, вона не мала більше освіти. Після війни, в 16 років, вона вийшла заміж, бо їй бабуня сказала: «Ліда, виходь за Сашка, хлопців мало, він прийшов з війни, фронтовик, не хочу, щоб ти була вдовою» і так далі. Мама в 16 років вже вийшла заміж, але від життя в неї була своя мудрість. Вона мені завжди, от я пам'ятаю дитинство, вона мені читала книги, вона розповідала різні життєві історії. І це була справжня, знаєте, школа. Школа простої жінки, але матері, яка розуміла, що вона передає синові. У нас було 2 сини, мій брат вже упокоївся, на жаль, царство йому небесне. Сестричка ще жива. Ще, принаймні, словами якимись можу з нею обмінятись. Але що мама нас вчила? Де б ти не був, що б ти не робив, завжди залишайся людиною. Знаєте, це така заповідь материнська, вона тебе зобов'язує до життя за правилами. Я коли не стало мами, вона пішла в 59 років, я ще був дуже молодим батьком, працював директором школи, у нас 2 синів було. Це був день дуже такий трагічний. Мама народилась 14 січня, померла 16 січня. Тобто їй виповнилось 59, і я довго не міркував, що написати на її могилі. На могилі взагалі батьків, бо батько пішов через 1,5 року, в 64 роки фронтовик, з перестріленим передплічним снайпером, осколками в ногах. Це зараз ми вже більше розуміємо. Так от, до чого я веду цю сімейну розповідь? Бо я вважаю, що коли ти зовсім абстрагуєшся до філософії і не звертаєшся до власного досвіду життєвого, зокрема до досвіду твоїх батьків, ти не вчиш філософії, бо філософія, вона не абстрактна мудрість, це мудрість життя. Це те, що ти от приймаєш від батьків. Так повернуся до того, що я не довго думав, що написати на могилі батьків. До кінця днів залишаюся в боргу. В боргу за те,
ким я є сьогодні. За благословіння. Я скажу вам таке, що коли я став студентом і пішки, а я вчився в Вінниці, і тоді автобус довіз вже ввечері мене до сусіднього села, воно давня назва його Махнівка, Махнівка і зараз називається, моє село зараз відноситься до Махнівської територіальної громади, але в радянські часи, вже коли я народився, його перейменували в Комсомольське. Але в нас в селі от всі люди пожили Махнівка, йду до Махнівки. Для мене це рідне слово, для мене нічого дивного, що я зараз їду до свого рідного села на могили батьків, і я їду через Махнівку. І мене це радує, бо в батька свідоцтво про народження збереглося, він народився взагалі цікаво. Київська губернія, Бердичівський повіт, Махнівська волость, село Вовчинець. Ось така історія сімейна. Бачите, батько жив в одному тому ж селі, що і я. Це Вінницька область сьогодні. Сьогодні, правда, вже не Козятинський, а Хмільницький район. Але саме цікаво, що батько народився і зараз територіальна громада Махнівська. Ну, тоді по-іншому це волость називалося. Тому в чомусь ми все-таки в історії чогось вчимося і щось гарне повторюємо. Це добре. Повернемось до філософів, до 6 століття. Дивіться, в 6 столітті такі сильні постаті, Піфагор, взагалі він вперше вжив слово філософія, ну так стверджує, той, хто написав розповідь про це, да? Діоген Ларецький, він описує, що саме Піфагору належить це слово. Ви більше знаєте його як по геометрії, теорема, да? Піфагора. Але він дуже був мудрою слово, і перша така навчальна, да, протоінституція, протоуніверситет, саме школа Піфагора, це такий вільний університет того світу був. Туди приходили, щоб вчитися у Піфагора, бо Піфагор, кажуть, був і в Індії, і в Єгипті, і навчився дуже багато в древніх мудреців. Наступне, якщо 6 століття беремо, це Конфуцій. Це мій один з найулюбленіших таких, я б сказав, філософів етики, бо в нього дійсно вчися відносин, а тема шанування батьків, а дотримання традицій. Так, ми повинні ці традиції продовжувати, розвивати, ми до цієї теми повернемося пізніше. І, звичайно, Сократ. От роль Сократа, вона є дуже велика. Бо до Сократа філософи більше цікавились, що це за предмет, з чого він зроблений, з чого зроблена ця чашка. Да? Взагалі вони цікавились більш природою, натурфілософією, як казали. Тобто пояснити явище. А Сократ повернув нас, пам'ятаєте Канта на початку, до людини. От він розвернув філософію на всі 360 градусів від природи до людини, яка є і частиною природи, але має щось божественне, божественну силу. І я швиденько згадаю Платона, бо Платон заснував академію. Академію – це перший дійсно вже такий взірець університету сучасного. В академії Платона вчився, а потім працював Аристотель, який заснував Лікей. І коли ви подивитеся на презентацію, ось ви бачите кадри, це я в Афінах ходив пішки по 22 кілометри намотував, не люблю їздити в містах. Я знайшов місце, де ось знаходилося ось це творіння Аристотеля, його Лікей. От. Де була школа перипатетики, це коли вчитель і учень йшли поряд. Я колись був директором школи і любив таку річ робити. І балується учень на коридорах, там щось бешкетує дуже. Взагалі діти повинні бути активні, а коли надміру. Я йому не робив зауваження, я підходив до нього, брав під руку, і ми так з ним прогулювались
по коридорах школи і спілкувалися. Ну, що ми говорили вже, хто його знає, зараз я вже не згадаю всього, але мої учні, які мене доля мене з ними знов звела в 2022 році в теробороні, і мені було дуже приємно, коли значна когорта учнів того періоду, вже зараз вони дідусі, в одного навіть позивний дід, от, в нього внуки і так далі. Коли ти бачиш, що вони попри те, що я був вчителем радянської школи і директором школи в радянський час в них, і я змушений їх трохи вчити був марксизму-ленінізму, бо інакше взагалі, але я вчив їх трошки критично мислити тоді, трошки критично ставитись до деяких речей, бо я від своїх батьків знав про Голодомор, десь там між краплями, як казав же наш Леонід Макарович Кравчук, щось я їм міг сказати. Хтось вловлював, хтось не вловлював. Це так, як свою вчителькою української літератури я взяв Кобзар Шевченка і Хрестоматію і питаю: Тетяна Миколаївна, поясніть мені, будь ласка, чому в Кобзарі текст такий, а в Хрестоматії це слово замінено? Тобто редагували в радянські часи і Кобзаря нашого. І хочу вам сказати, що з появою, власне кажучи, Академії Платона, Лікея, Арістотеля, а далі це давній світ, а далі ми в середньовіччя так просто встрибуємо, бо в нас іншого варіанту немає. Ви вже стомилися слухати мене, але ви будете різати на шматочки, слухати уривками. Але я маю вам це розказати, бо мені здається, що це корисно. Да? Дивіться, перший університет виник таки в арабському світі. В тому арабському світі, який не був ще мусульманським. І араби, дивіться, ми з вами маємо арифметику від арабів, ми користуємося арабськими числами. Араби винайшли іригацію, хоч вона була винайшла в Месопотамії, в Єгипті, але винайшли дуже багато, ну, наприклад, в Іспанії. Коли ви побуваєте в Кардіфі, да, ви побачите дуже багато цікавих речей, що вони там зробили. Вони знали математику досконало. Це були одні з найталановитіших математики, араби. Це синоніми, вважайте, ті часи. І в місті Фес виник університет Аль-Каруїн у 859 році. Я цей рік легко запам'ятовую, тому що я народився в 1959 році, порахуєте, через скільки років від появи першого університету. Математикою корисно займатися, все вірніше арифметикою. Але наука і освіта прийшла в Європу. От ті часи після стародавнього світу, Європа, рання середньовічна Європа, вона була жахлива. Вона була дика. Після розквіту Афін, Риму, Європа поглинула в війни, в дрязги, в завоювання. Ну, це були варвари, неосвічені. А то були культурні, цивілізовані народи, які жили на наших теренах. Бо, ну, наприклад, багато римських фабул я знаходжу разом зі своїми друзями на полях свого рідного села. Де дивно, римляни доходили, виявляється, туди. Раніше я нашому корифею Михайлу Юрійовичу Відейку пораджу дослідити, яким чином це було. Або це просто завезено було, бо обмін був. Але така кількість залишків фабул римських. Бо раніше вважалось, що тільки частину півострова Криму римляни володіли лише частиною півострова Криму. Далі вони наче не були. Хоч, правда, є й легенда, що тут на території Києві ціле було місто римське, але ми поки що історичних фактів ніяких нема, доказів нема, а легенди породжують бажання знайти. І от ми до Києва добралися, але перед тим я згадаю Карла Великого, бо він створив систему шкільного навчання у Європі, зокрема, бо це була велика Франська імперія,
Карл Великий володів величезними територіями, мав вплив. І навіть Каролінське відродження епоха називається. Карл Великий – це 747-814 рік. Тобто він запровадив обов'язково шкільне навчання при монастирях і церквах. Мудрий був чоловік, бо він вже зрозумів, навчена людина буде більш розумно підходити до ведення господарства. А треба було вже управляти великими маєтками і так далі. Але мудрість нашого Володимира Великого, святого Володимира, що він у 989 році заснував першу школу в Києві. І ми колись в університеті відзначали 1020-річчя цієї події. Порахуйте, коли наступну дату ювілейну треба святкувати. І, власне, в Києві, при Софії Київській, на жаль, дуже багато було знищено. Але є багато доказів при тій бібліотеці. Діяв маленький університет, де готували еліту. Да, Володимир Великий розпорядився, щоб насамперед бояри, знать віддавали дітей своїх нарочитих до школи. Ті спротивились, бо не знали, що це таке, думали, що там їх будуть різками бити і не зна чого вчити. Але Володимир зробив для нас, для нашого суспільства, для нашої нації велику справу, заснувавши школу, Софія Київська як центр, можемо сказати, це центр зародження української освіти. Ми маємо Софію, дивіться, Софія – це мудрість. Тут випадковості немає, це закономірність. В Європі перший університет виникає в місті Болоння в 1088 році. Він виникає з об'єднання, по суті, двох факультетів – юридичного, ну і такого фінансового. Ми не будемо зараз про Болонський університет, ми багато про нього можемо говорити. Це один із знаменитих університетів світу сьогодні. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі.